купили. Це ви купили зі своїм чоловіком. Ми все, тримайте. Я просто хочу, вона не одноразова. Вона може летіти. І цей розвідник? Скидати подарунки і повертатись назад. Її знову можна заряджати. І знову вона буде летіти, кидати подарунок і знову повертатись. Я просто хочу розказати всім цю історію, що ви втратили все. Ви просто прийшли з такими словами, що я втратила все, але я хочу задонатити зі своїм чоловіком свої виплати. Ви з лівобережжя, правильно я розумію? З лівого берегу. Я також з лівого берегу. Ви з Коханів, так? Тобто вас там повністю затопило, і ви повернулись сюди. І Галина Олексіївна прийшла до нас на штаб з такими словами, що я втратила все, і мені нічого не потрібно, я пам'ятаю ці тільки слова. Тільки вигнатів. Ось завдяки донатам Галина Олексіївна і разом ми всі купили ось таку пташку, яка полетить на лівий берег і звільняти нашу землю і проганяти ворога. Дякую. Це я передам чужим. Тримайте, це потрібно. От кажіть, тяжко у вас було. Дякую.